виросли в пам'яті крила, хай би навік не спиняла політ, і поколінням прийдешнім відкрила те, що не згасне за тисячу літ. Хочу надати пам'яті очі, щоб не осліпла планета Земля, щоб найглухіші, затмарені ночі бачили люди правду здаля. Втомлені солдати сядуть на привалі, защевають
плече солов'єм баян, думи розколише, розгойдає далі і розчеше промені туман. Пише солдат, до коліна схилившись, синові, котрий ще мав народитись, перший свій лист. Він же буде й останнім, завтра солдата на світі не стане. Пише солдат не про битви і втрати, все це колись син і так буде знати. Пише про те, як шепочеться жито, півні співають, і хочеться жити, хочеться жити. Чистих совістю, серцем пречистих,
ті, що стали на смерть у нерівнім бою, у контузіях, в ранах, у твані. Хай же з роду у рід у волинськім краю квітне слава на цьому кургані. Хай юнак припаде до трави в тишині і почує слова землетруси. Ми за мир на землі заплатили життям, за вітчизну, за щастя народу. Завойоване нами несіть в майбуття, коли треба умріть за свободу. Шануємо світлу пам'ять полеглих на війні і тих, хто помер за ці 68 років без війни, скорботною хвилиною мовчання. Квіти від учасників урочистостей запрошуємо покласти до вічного вогню на меморіальному комплексі вічної слави та до пам'ятника борцям за волю і незалежність України.
поранених. Зі святом перемоги вас вітають наймолодші артисти, ваші правнуки, вихованці дошкільного навчального закладу номер 37, керівники Наталія Бубнова та Тетяна Слісарчук. Великим праздником, одним з найважливіших для кожного українця.